приміщенні міської ради зібралось близько двох десятків містян, які удостоєні звання почесний громадянин. Міський голова привітав тих, хто вболіває за розвиток рідного міста, та подякував за особистий вагомий внесок в розвиток Хуста. Я вважаю, що тут зібрався золотий генофонд нашого міста, району. Люди, які в свій час зробили дуже багато і роблять зараз для того, щоб наше місто Хуст, наша область, скажімо так, розвивалася і ставала ще краще та інше. Я би міг казати за кожну людину, яка тут є, дуже багато позитивного, бо вона ще є історія. І я хочу ще раз, в третій раз, щиро подякувати кожному з вас за те, що ви долучилися до нашого міста, до нашого життя, до нашого суспільства. Присутнім на зустрічі був народний депутат України Валерій Лунченко. Народний обранець вважає, що великий життєвий досвід і вагомі досягнення є прикладом для молодих політиків. Об'єднавши зусилля в постійному діалозі, можна досягти хороших результатів та продовжити розвиток рідного міста. Для мене, як молодого політика, є високою повагою з вашого боку бути присутнім серед вас. Бути присутнім і поспілкувати з вами, тому що кожен із вас для мене є в тій чи іншій сфері є орієнтиром. Для кожного з вас в цьому житті була відведена певний час, певна історія для того, щоб залишити після себе правильний слід. Серед почесних громадян присутні представники різних сфер діяльності. Всі вони готові і зараз допомагати та робити внесок в процвітання рідного краю. Я пропрацював майже 50 років у галузі права, із них 40 років суддею, із них 30 років головою суду Хуцького районного суду. І мені дуже знайомі ці питання, болючі питання. І благоустрою, і інших спорів, які виникають, земельні спори, які виникають в житті нашого міста і району. В підсумку всі учасники заходу залишились задоволені зустріччю.